У Бурштинській територіальній громаді проведенням патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» вшанували полеглих героїв за проявлену мужність та відвагу під час проведення бойових дій із ворогом. Родинам загиблих героїв вручили 19 обласних відзнак за бойову звитягу. Конопада Ігор Богданович. Ми повинні завжди пам'ятати, яку ціну заплатила наша держава і платить за право жити у вільній незалежній українській державі. Повинні все робити для того, щоб підтримувати родин наших героїв, дбати і опікуватися дітьми. Сьогодні в області є надзвичайно багато різноманітних проєктів, спрямованих на підтримку родин героїв. Один із них – це турбота про родину героя. Я хочу звернутися до всіх, щоб обов'язково брали участь. Нагороду за сина отримала і родина героя Михайла Неспяка. Важлива пам'ять про нього, щоб його пам'ятали люди, які його знали, діти, всі, які вчилися з ним. Бо пам'ять дуже важлива, тому що це втрачене найцінніше життя. Голова Бурштинської міської ради Василь Андрієшин каже, забіг «Бурштинська десятка» проводять у громаді вже вп'яте. Проте уже другий рік поспіль в рамках всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І ми нашу десятку Бурштинську якраз присвячуємо цій акції і нашим героям. І головне, ви знаєте, не перемога сьогодні, бо в такий час ми все-таки, оця наша участь, оце шанування пам'яті героїв, мені здається, що це найважливе. Тому що це дуже важливо. Бо вони все-таки полягли за нашу державу, і вшанування таке, це вкрай потрібне, і воно, я думаю, постійно буде мати місце. Загалом у 2023 році 27 громад Прикарпаття провели такі патріотичні забіги. Перший забіг у нашій області був проведений в місті Коломия, а вже четвертий рік долучаються всі громади, які створені у нас на Івано-Франківщині. Сьогодні ми в Бурштині закриваємо забіг «Шануй воїнів, біжу за героїв України». Протягом з 26 серпня 2023 року по сьогоднішній день 27 наших громад з Івано-Франківщини долучилися до цього забігу. Пробігти за кожного з тих, хто захищав нас від російського агресора, подякувати та підтримати родини героїв зібралися близько 250 людей. Це патріотичний захід, це захід пам'яті. Коли ми проводимо даний захід, ми переслідуємо три цілі. В першу чергу це гідно вшанувати наших воїнів, які, на жаль, загинули при захисті нашої держави. Друге, ми завжди запрошуємо родини, для того, щоб родини знали, що ми знаємо, шануємо і не забуваємо. І третє, звичайно, це для мирних жителів, які проживають зараз тут, в цьому місці, проживають у нас на Івано-Франківщині, для того, щоб вони приходили, шанували і цінували ту ціну, яка заплачена. Ми біжимо за те, щоб люди пам'ятали, що ради чого ми це робимо. Щоб знали, що за кого вони віддали своє життя, для майбутнього своїх дітей. Микола Білоголовський. Яку дистанцію будете долати? 3 кілометри. Звичайно, пам'ять має бути про них, не забувати про їхній героїзм. Я сьогодні бігла 100 метрів, бігалося чудово. Відколи в Бурштині десятка, я завжди стараюся приймати участь, поки що не пропустив. 200 кілометрів, так, оскільки я не спортсмен, але це моє, ну, скажімо так, діточки, які бігли. Мій обов'язок взяти в цьому заході участь, для того, щоб підтримати наших героїв, наших захисників, які віддали своє життя за нашу з вами свободу, за наше з вами життя. Учасники долали відстані 1200 та 3200 метрів, 10 кілометрів, а дітки бігли дистанцію 100 метрів. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини Телерадіокомпанія «Раї».